Есть реакция украинского МИДа. В частности, в ведомстве отметили, что сегодняшние обыски и вообще преследование крымских татар – это целенаправленная политика оккупанта. Министерство иностранных дел Украины в очередной раз требует от России прекратить нарушать права человека в оккупированном Крыму. Ми категорично засуджуємо такі дії Російської Федерації. Це абсолютно незаконні дії. Це фактично ще один злочин з ланцюгу злочинів Російської Федерації як окупаційної влади на території АРК, Автономної Республіки Криму та міста Севастополь. І, звичайно, ми вимагаємо від Російської Федерації негайно припинити порушення прав людини на півострові, як кримських татар, так і етнічних українців, які проживають, тобто всіх громадян України, які проживають в Криму. Ми вимагаємо від Російської Федерації негайно доступу всіх міжнародних моніторингових місій, правозахисних організацій, для того, щоб вони моніторили щоденно, що відбувається у сфері прав людини на території окупованого Криму. І, звичайно, ми звертаємося до наших міжнародних партнерів з метою посилення тиску на Російську Федерацію, для того, щоб, по-перше, вони надали дозвіл міжнародним правозахисним організаціям отримати все ж таки доступ до Криму. І, по-друге, для того, щоб дійсно продовжити чинити цей політичний і інформаційний тиск на Російську Федерацію і консолідувати міжнародні зусилля для того, щоб Росія припинила репресії, перш за все, і забезпечила як окупаційна влада права людини на півострові.